Нещодавно з'явилася інформація, що за допомогою соцмереж та обробки профілів людей одна секретна організація розшукує геніїв. А причина цього полювання криється у надприродному баченні світу геніальними людьми. 2012 рік. Місто Единбург, Шотландія. На Всесвітньому конгресі нейробіологів прозвучала сенсаційна заява. Група вчених під керівництвом професора Такео Ватанабе із Браунівського університету США впритул наблизилися до розгадки коду геніальності. В результаті численних експериментів з людьми різного віку, рівня освіти та психоемоційного складу команді дослідників вдалося створити універсальний тест. Він дозволяє за лічені хвилини виділити тих, хто має високий інтелектуальний розвиток та надприродні можливості. Подробиць тесту науковці не розголошують, посилаючись на те, що для обчислення 100% універсального коду геніальності дослідникам знадобиться більше статистичних даних. Їм потрібен глобальний експеримент у масштабах всього світу. Згадати геніальність – це одна з великих задач, которая могут стоять перед человечеством. Гениальность исследовали в разное время по-разному. Взвешивали мозг выдающихся людей, исследовали параметры. Сейчас используют компьютерную томографию, доступные нам физические методы сканирования. Конспірологи стверджують, навіть не підозрюючи цього, ми вже стали учасниками глобального експерименту команди професора Такео Ватанабе. Адже є інформація, що його проєкт вийшов за стіни лабораторій і вже поширюється планетою під виглядом комп'ютерних програм та мобільного контенту. Дані про наш інтелект та можливі унікальні здібності швидше за все вже зчитані, оброблені і занесені до сховища даних глобального проєкту. Є определенного роду тести навіть в соцсетях. Буквально на кожній третій странице ми бачимо, що чоловік проходить в тому ж Фейсбуці якісь соцопроси, якісь сети, якісь аналізатори страниць, аналізатори профіля. Существує така теорія, що це для того, щоб знайти геніальних людей, щоб потім вивести тот самий код, код геніальності. Але хто замовив Такео Ватанабе глобальне тестування? І невже геніальність напряму пов'язана з надприродним і потойбічним?